Слов'янську розробляють міську програму соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Про це 4 січня розповіла начальник відділу ОСЗН Євгенія Глущенко. За словами керівниці, засідання робочої групи відбулося напередодні Нового року, після чого розпочато збір та обробку даних відділів виконкому. В цій програмі буде задіяно і оказання якої-будь помощі учасникам ОТТ, соціальна підтримка сімей, членів сімей. Это оказание помощи погибшим, в случае погибших участников АТО, их родителям. То есть программа обширная, там очень много пунктов, там пунктов 40, наверное. В рамках программы також передбачається надання правової, соціально-психологічної, матеріальної допомоги, додаткових соціальних гарантій та пільг, а також допомоги в отриманні земельних ділянок та житла. В Слов'янську таку допомогу можуть отримати 335 учасників АТО і 3 родини загиблих воїнів. Так як в цій програмі участвуют некоторые службы исполкома, то есть дали указание рабочим начальникам отдела исполкома подготовить свои пункты, свои замечания, свои пожелания, то, что мы можем делать. Сейчас это в стадии оформления, и до 12 числа мы должны будем подготовить, такие сроки поставили нам на рабочей группе, управление соцзащиты будет узагальнювати всю эту информацию. Крім цього, управлением соцзахисту населення підготовлений проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям квартир і приватних будинків індивідуальної забудови, зруйнованих під час проведення АТО в Слов'янську. З міського бюджету на це передбачається 62,5 тисячі гривень. Грошові виплати отримають 4 мешканці міста по 16 тисяч кожному.